Нещодавно ми з вами познайомилися із роутером MikroTik HAP AC2 класу AC1200, першим рішенням даного виробника, яке потрапило до нас на тестування. Воно вирізняється наявністю власної операційної системи роутер OS, яка дає можливість дуже гнучко налаштовувати пристрій під власні потреби. Недоліком же такого підходу є необхідність розбиратися у тонкощах даного процесу, бо не кожен буде готовий виділити на це свій вільний час чи заплатити за дану процедуру спеціалісту. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся! Зовсім не дивно, що новіший роутер MikroTik HAP AX2 також має аналогічну програмну основу. Втім, він уже може похвалитися підтримкою свіженького стандарту Wi-Fi 6. До речі, один із найнижчих цінників на даний пристрій в інтернет-магазині Telemart.ua. Там він коштує 3699 гривень, а це дуже близько до рекомендованої виробником вартості у $99. Давайте ж дізнаємося більше про згаданий маршрутизатор, а заодно і порівняємо його з більш доступним сусідом по лінійці. У цьому випадку коробка просто створена задля безпечного транспортування пристрою, з чим вона і справляється. Модель поміщеного усередині роутера вказана на наклейці, а всю іншу інформацію про нього покупець, швидше за все, вже дізнався на сайті виробника. Блок живлення та паперова документація доповнені прозорою пластиковою ніжкою кріпленням та парою дюбелів для встановлення роутера на вертикальній поверхні. А от мережевого кабелю в комплекті не виявилося. Потужність блочка дорівнює 28,8 Вт, тобто 1,2 ампери при 24 вольтах. Чого буде цілком достатньо, враховуючи заявлене максимальне енергоспоживання на рівні 27 Вт. А взагалі, у плані живлення маршрутизатор доволі гнучкий, завдяки широкому діапазону вхідної напруги та двом варіантам його реалізації. Від 12 до 28 Вольт через роз'єм живлення та від 18 до 28 Вольт через порт Ethernet завдяки підтримці технології PoE. Своєю формою та розмірами маршрутизатор MikroTik HAP AX2 дуже схожий на протестований раніше HAP AC2, хоча і не в усьому. В свою чергу невеличкі розміри 120 на 101 на 37 мм роблять його одним із найкомпактніших пристроїв такого класу. Використання ж більш потужної начинки відобразилося на зовнішності. Так, одна з панелей із суцільною перетворилася на добряче перфоровану. Втім, при горизонтальному розташуванні пристрою вона стане місцем скупчення пилу. Вентиляційних отворів вистачає і по боках протилежної панелі. Також, як і в моделі AC2, тут є пази для встановлення комплектного кріплення ніжки. Її використання тут дозволить розташувати роутери горизонтально на столі чи іншій поверхні, або ж вертикально закріпити на стіні чи знову ж столі за допомогою комплектних дюбелів. До слова, встановити її можна і на меншій панелі, уже для вертикальної орієнтації пристрою на стільниці. Таким чином, MikroTik HAP AX2 займатиме, дуже мало місця. Є перфорація і на тильній панелі, яку за всіма ознаками можна назвати лицьовою. А на сусідній панелі розташувалася кнопка Mode, призначення якої також можна задати самостійно. Найцікавіша тильна сторона стала прихистком для 5 гігабітних мережевих портів RJ45 з металевою окантовкою. 4 з них із позначкою LAN дозволяють приєднати до мережі різноманітні пристрої. А перший із написом «Інтернет» призначений для під'єднання кабелю від інтернет-провайдера. Нагадаємо, підтримка функції живлення через порт Ethernet PoE напругою від 18 до 28 Вольт дозволяє обійтися без використання комплектного блока живлення. Нижче розташувалися 3 світлодіодні індикатори – живлення через БЖ, користувацький та живлення через мережевий кабель. Також є і утоплена в корпус кнопка Reset, а от клавіші з функцією WPS тут немає. Проміжний підсумок такий – своїми розмірами, формою, плавними лініями та набором мережевих портів ця модель дуже нагадує більш доступний MikroTik HAP AC2. Втім, тут значно більше вентиляційних отворів, а от від USB 2.0 та кнопки WPS відмовилися.
В основі апаратної платформи роутера MikroTik HAP AX2 використовується 4-ядерний процесор IPQ6010. Його частота на 20% вища, ніж у встановленого в попереднику. Але найбільші зміни відбулися в конфігурації пам'яті. Тут ми маємо аж 1024 МБ ОЗП та 128 МБ ПЗП. Проти 128 МБ оперативної та 16 МБ флеш-пам'яті у моделі AC2. Також маршрутизатор може похвалитися підтримкою Wi-Fi 6 у двох частотних діапазонах. Завдяки цьому теоретична максимальна швидкість передачі даних дорівнює 574 Мбіт на секунду при 2,4 ГГц та 1200 Мбіт на секунду при 5 ГГц. В сумі отримуємо 1774 Мбіт на секунду, що відповідає класу AX1800. А це, як вказує виробник, 90% перевага в 2,4 ГГц і 40% в 5 ГГц діапазонах у порівнянні з AC1200. Крім того, залишається підтримка і попередніх стандартів передачі даних – 802.11a, b, g, а також n. До речі, в роутері використовуються внутрішні всеспрямовані антени з коефіцієнтом підсилення 4,5 ізотропних дБ для діапазону 2,4 ГГц та 4 ізотропних дБ для 5 ГГц. Відверто кажучи, дані показники лише трохи нижче за 5-6 dBi, які зазвичай пропонують пристрої із зовнішніми антенами. Ключовою ж особливістю цього та інших маршрутизаторів від MikroTik є наявність повноцінної роутер ОС. Вона привносить широченні функціональні можливості, інформуванню про які присвячений цілий веб-сайт. Серед іншого маємо ще низку переваг. Бранд Malware, апаратне шифрування IPsec, підтримка WPA3 і так далі. Однак в налаштуваннях таки доведеться покоперсатися. Тим більше, що в українській локалізації деякі терміни просто не переклали. Роутер постачається налаштованим із заводу. Все, що потрібно користувачу, це під'єднати інтернет-кабель до першого порту RJ45 та подати на пристрій живлення. Після підключення до маршрутизатора налаштування доступні за адресою 192.168.88.1. Логін «Адмін», а пароля за завмовчуванням немає. Його нам одразу ж і запропонують встановити. Після цих дій виробник радить перевірити наявність оновлення ПЗ та інсталювати останнє доступне. Далі можна обрати країну перебування, встановити пароль для бездротової мережі та виконати інші налаштування. Маршрутизатор ми протестували в різних режимах передачі даних – у дротовій мережі, а також з дротової в бездротову та у зворотному напрямку. Під час тестування були дотримані вказані умови. В першому тесті сума середніх швидкостей MikroTik HAP AX2 у двох напрямках склала 301 Мбіт на секунду, що є хорошим показником, можливим саме завдяки використанню Wi-Fi 6 в даному діапазоні. До того ж, це вдвічі більше, ніж у MikroTik HAP AC2, який при 2,4 ГГц працює за стандартом Wi-Fi 4. При цьому передача в один потік у AX2 була помітно повільнішою, ніж у 2. В середньому 129-248 Мбіт на секунду. Швидкість при 5 ГГц досягає 799 Мбіт на секунду при передачі в обох напрямках та 561-803 Мбіт на секунду в одному. Для порівняння, той же Asus RT AX55 аналогічного класу AX1800 в даному тесті показав відповідно 911 Мбіт на секунду і 864-883 Мбіт на секунду. Зрештою, і отриманої швидкості передачі даних вистачить, щоб MikroTik HAP AX2 міг перенести гігабітний канал в бездротовий ефір. Гігабітні порти в складі MikroTik HAP AX2 чудово справляються зі своїми прямими обов'язками. Сума середніх швидкостей у двох напрямках досягла 1478 Мбіт на секунду, а в одному маємо 937. Обидва отримані значення близькі до показників інших схожих рішень. Виробник не вказує тип реалізації надслужби – апаратна вона чи програмна. Сума середніх швидкостей в двох напрямках і максимальна швидкість в одному досягають також цілком типові 925-931 Мбіт на секунду. Якщо зовні роутер MikroTik HAP AX2 дуже нагадує свого побратима по лінійці MikroTik HAP AC2, то всередині відбулися більш кардинальні зміни.
першу чергу завдяки підтримці стандарту Wi-Fi 6 в обох частотних діапазонах. Як наслідок, швидкісні показники помітно збільшилися. Ми отримали до 301 і 799 Мбіт на секунду при 2,4 та 5 ГГц відповідно. Втім, якщо порівняно з пристроями стандарту Wi-Fi 5 це дуже значний приріст, то на фоні інших рішень класу AX1800 роутер виглядає не так впевнено і таким собі середнячком. А от кроком назад у порівнянні з AC2 є відсутність порту USB 2.0 та кнопки WPS. Хоча і це не допомогло втримати цінник мікротік HEP AX2 на рівні інших моделей аналогічного класу. Ключова ж особливість залишилася незмінною. Це рішення дозволить заглибитися в тонкощі роутер ОС і отримати небачену для абсолютної більшості роутерів кількість налаштувань. Втім, для виконання цієї процедури доведеться або перечитати велику кількість матеріалів, або звернутися до відповідного фахівця. Якщо ж у всьому цьому немає особливої потреби, тоді ці $99 можна витратити на маршрутизатор навіть вищого класу від інших виробників. А як би вчинили ви? Готові переплатити за неймовірну гнучкість в налаштуваннях? А поки ви пишете коментар, дякуємо за увагу. Сподіваємося, що допомогли з вибором роутера. Не забувайте підписуватися і до нових зустрічей. Україна понад усе!